Привіт! Остапа Ступку засудили через ДТП на 3 роки, а Микола Тищенко розлучається з дружиною. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу «Слава Про». Підпишіться на канал. Суд визнав винним актора Остапа Ступку у скоєнні ДТП в нетверезому стані і призначив покарання у вигляді обмеження волі на 3 роки та позбавлення права керування на 8 років. Про це повідомило Суспільне. Також з Остапа Ступки стягнуть близько 10 тисяч гривень, які витратили на експертизи. Ну і нагадаю, що аварія сталася за участю актора 4 квітня у Голосіївському районі Києва. Тоді авто Ступки зачепило легковик, у якому перебував чоловік, ну і потерпілий отримав травми. Сам актор не згоден з таким рішенням, і ось що він сказав Суспільному. Це досить несправедливе рішення, тому що є багато пом'якшуючих обставин, і можна було б застосувати 69-ту, правильно, так? Ну, 69-та була фактично застосована, але не так, як ми просили у своєму клопотанні. Бо ми мали вийти на штраф в своєму клопотанні, що могло б бути доречніше і корисніше і справедливіше для держави, бо сума не маленька, штраф мінімально це 170 тисяч гривень. Ну, суд міг призначити і більшу суму штрафу. Так, міг і більшу призначити, бо 170 це мінімально. Це мінімально, це нижній поріг, так. А, ну, не знаю, ми здивовані, зрештою, які емоції. Ну, плюс не вирішена доля арештованого майна. Арештоване майно мало вирішитися. Ну, все це досить дивно, насправді. Блогерка Саша Бо втретє стала мамою і народила дівчинку. Це сталося 21 листопада. Дівчинку назвали Вірою. Ну і давайте лайком і коментарем привітаємо Сашу і чоловіка Платона з цією подією. Хоча, знаєте, не думаю, що Саша це побачить, адже коли півроку тому я запропонував їй зробити інтерв'ю, то вона відмовила і написала, що я їй огидний і навіть їй неприємно мені відповідати. Хоча після виходу інтерв'ю з її колишнім чоловіком Ігорем Пустовітом, Саша навпаки писала мені слова подяки і бажала гарного дня. Ну, для мене це дивно, адже особисто з блогеркою ми спілкувалися ще до повномасштабного вторгнення і лише один раз, і то 30 секунд всього було наше спілкування. Але, ви знаєте, я до такого ставлюся нормально, адже всім не сподобаєшся і кожна людина має власну думку про мене. І негативно в тому числі. Але це тільки думка цієї людини. У мене на каналі вийшло велике інтерв'ю «Слава Плюс» зі співачкою Олею Поляковою. Здавалося б, що ще нового Оля може розповісти, так? Але розповіла. Говорили і про те, як співачка у дитинстві жила з бабусею, поки мама як могла заробляла. І як Полякова брехала про своє багате дитинство, хоча насправді все було інакше. А ще поговорили про те, що Олі в дитинстві не вистачало спілкування з мамою. І прийшли до висновку, що саме у дорослому віці це вилилося у тому, що вона постійно потребує цієї любові. І саме цей комплекс мотивує її бути популярною артисткою. Ну а ще Оля Полякова розповіла, як не боялася в юності братися за ті справи, які не вміла робити. От, наприклад, організувала концерт у Хмельницькому, хоча не мала у цьому абсолютно жодного досвіду. Ну а також Оля вперше розповіла, чим саме зараз займається її чоловік і на чому заробляє. Посилання на це інтерв'ю є в описі сьогоднішнього випуску. Заходьте, підписуйтесь на канал. А ще вийшло ще одне інтерв'ю «Слава Плюс» з екстрасенсом Максом Гардєєвим. У Макса також далеко непросте дитинство. І це інтерв'ю нікого з вас не змушує вірити екстрасенсам. Це інтерв'ю про те, як навіть з тим, що пережив Макс, можна досягти успіху і заробляти хороші гроші. Посилання на це інтерв'ю також є в описі. Нардеп і колишній ведучий шоу «Ревізор» Микола Тищенко розлучається з дружиною. Відповідна інформація з'явилась на порталі «Судова влада України». Позов про розірвання шлюбу у подружжя подало ще 14 листопада. Ну і 20 листопада Оболонський районний суд Києва відкрив відповідне провадження у цій справі. Що найцікавіше, що Алла, це дружина Тищенка, вже давно перестала постити спільні фото з чоловіком, аргументуючи це тим, що не хоче транслювати особисте життя. А ще раніше журналісти «Бігус» стверджували про те, що
до обрання народним депутатом, Микола Тищенко переоформив частину свого ресторанного бізнесу саме на дружину. Тому, думаю, якщо інформація про розлучення є правдивою, то їм точно буде що ділити. Неймовірна новина. За 13 тижнів у прокаті український фільм «Довбуш» зібрав 68 мільйонів гривень. А це майже 2 мільйони доларів. Ну а кількість проданих квитків склала 480 тисяч 351. Тобто майже півмільйона людей вже подивилися цей фільм. І що найцікавіше, прокат в українських кінотеатрах триває. Тому ще можна піти і подивитися фільм «Довбуш». І хотів у вас спитатися, друзі, чи бачили ви фільм «Довбуш» і які у вас враження від нього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і ще про фільми. В Києві відбувся допрем'єрний показ фільму Алана Бадоєва «Довга доба». Відбулася подія в 10-ту річницю Революції Гідності та Свободи Національного музею історії України у Другій світовій війні. Ну і кілька цікавих фактів про цей фільм. Алан Бадоєв каже, що у стрічці взяло участь близько 12 тисяч українців. Ну і за словами режисера, деякі відео йому надсилали українці, які в перші місяці повномасштабного вторгнення були в окупації. Ну а зроблений цей фільм для того, аби ніхто і ніколи не переписав нашу історію, щоб ніхто і ніколи не зміг сказати, що було якось по-інакшому. До речі, на самому допрем'єрному показі була керівниця представництва НАТО в Україні, а також посли багатьох європейських країн і країн-партнерів. А також був голова Державної прикордонної служби України, командувач Національної гвардії України, голова Національної поліції, ну а також багато українських знаменитостей. Ну і, скоріш за все, цей фільм тепер поїде в інші країни для того, аби нагадати за кордоном, що війна у нас триває і що ми живемо біля алкогольного дурнуватого сусіда. Далі до світських новин. Діва Періс Хілтон вдруге стала мамою. У білявці народилася донечка і назвали її Лондон. Так-так, вам не почулося. Дівчинка Лондон. Закордонні ЗМІ стверджують, що дівчинка народилася за допомогою сурогатного материнства, як і її старший брат Фенікс. Зірка жіночого кварталу Аліна Блашкевич стане мамою. Аліна розмістила кілька фоток з округленим животиком. Написала, що скоро їхня родина стане більшою. Ну і нагадаю, що Аліна заміжня з 2020 року за актором Романом Блашкевичем. І для подружжя це буде перша дитина. Американська співачка Карді Бі розкритикувала уряд США за фінансову допомогу Україні і Ізраїлю. На думки реперки, американцям самим потрібні гроші, тому це спонсорування їм ні до чого. Ну і Карді Бі переймається, що наступного року її країна зіштовхнеться з дефіцитом у бюджеті, через що можуть бути скорочені видатки на забезпечення комунальних служб. І в результаті, наприклад, Нью-Йорк потоне в смітті, щурах, єнотах і бідності. Ну і ще трохи про американських артистів. Kanye West записав пісню, де цікавим чином підтримав Україну. Справа в тому, що в одній з його нових пісень є такі рядки. Далі цитую. «Вона хоче, щоб я поклав їй трохи коксу, їй в дупу. Фу, вона росіянка, я трахнув дівку за Україну». Kanye, дуже дякуємо. Підтримка 10 з 10. Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує акторка Галина Безрук. Нагадаю, що Галина родом з Краматорська. Вона зробила непогану кар'єру в Україні. Ну а на початку повномасштабного вторгнення залишилася в параші і жодного разу не підтримала свою батьківщину. Але до зрадників ми, в принципі, вже, знаєте, звикли. Але ми не звикли до цинізму, який вони іноді видають. Так от днями Галюська виклала в інсту відео з фільму «Останній москаль», де вона також грала і написала, що це було як в іншій реальності. Потім репостнула фотку з вінком і написала, що вінок як незмінний атрибут нашої історії. Ну а потім виклала наступну вже фотку з російського театру, де її прихистили і платять за мовчання.
А ви знаєте, друзі, вкотре нагадую, що хочеться, щоб після перемоги ми не забули жодного мовчуна і зрадника, бо таких багато, але таким чином ми все більше і більше їх вичищаємо з нашого оточення. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Підпишіться на канал. Ну а інтерв'ю «Слава Плюс» з Олею Поляковою, інтерв'ю «Слава Плюс» з екстрасенсом Максом Гордєєвим. Дивіться ось тут через 3, 2, 1.